Rad widzieć Was w Zarawiu, w Bolesławcu. Nawzajem. To Wasz wtaroj dom. Dziękuję. Po czemu, скажете? В Україні дуже зараз розгромлено все. Ми маємо надію, що колись зможемо повернутися, але зараз дуже вдячні всьому польському народу, що можуть нас прийняти. А в Болеславцю хорошо? Дуже-дуже, так. Дуже добре. Познали ви город Болеславець? Поки що трішечки. Так, але трошечки. Будемо, може, виходити щось десь дивитись, так, трошечки розвіятись, щоб. Як війна в Україні боїться? Так, там дуже тяжко, дуже. Дуже. З якого сторони України ви приїхали? Ми з міста Києв. Близько Києва? Так, Києва. З Києва. Я życzę вам всього хорошого. Дуже дякую. І для вашої сім'ї теж. Дякую.